Наразі роботи на 20-му кілометрі. Дорожники працюють на кількох ділянках. Перша – поблизу села Гречаного. На ній укладають шлакову основу, потім заасфальтують у три шари. На другій ділянці – на межі з Петриківським районом. Ущільнюють земельне полотно. Впереді йдуть роботи по, опять-таки, повторюсь, по монтажу двох гофротруб. Зим полотно досипаємо. Ведуться роботи по укреплению откосов, планировка откосов. На данный момент занимаемся, мы монтируем две железобетонных трубы водопропускные, два скотопрогона у нас. Сейчас на данный момент монтируется туннель для перегона сельхозтехники. Ну и поверху мы здесь уже идем, занимаемся монтажом бордюрного камня. На сьогодні вже готові 19,5 кілометрів траси Н-31 Дніпро-Царичанка, Кубеляки, Решетилівка. Асфальтове покриття на дорозі тришарове. Нанесена розмітка. Підрядники завершують встановлювати відбійники. Зроблять ремонт цих доріг, буде набагато комфортніше, ніж було раніше. На будівництво магістралі цьогоріч з держбюджету виділили понад 2 мільярди гривень. Є повна впевненість, що ці фінансові ін'єкції будуть освоєні. І якщо брати до уваги стан справ на сьогоднішній день на будівельних майданчиках, то, напевно, ми впевнені, що програма буде виконана. Коли чотирисмуговий автобан добудують, не можна буде напряму дістатися до Києва. Більше того, автівки рухатимуться в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. А значить, сільські дороги будуть убезпечені від руйнування. Траса Дніпро-Решетилівка – найбільший будівельний об'єкт за всю історію незалежної України. Перед «Укравтодором» стоїть амбітна задача закінчити будівництво цьогоріч. Загальна протяжність нової магістралі – 160 кілометрів. На території Дніпропетровської області – 57 кілометрів. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».